Сімейна медична сестра Віта Атаманюк працює в медицині 20 років. Розповідає, як змінилося життя лікарів з початком пандемії коронавірусу. Більша нагрузка, більша відповідальність. Так, змінилося дуже. Ну, буває таке, що не знаємо, приходить з одними скаргами, а виявляється зовсім друге, що дійсно ковід. Ну, зараз, звичайно, у нас більше захисту, видають більше всяких захисних зізів. Поначалу було трошки скрутніше це. Віта Атаманюк каже, чому погодилася взяти участь у проєкті. Важливо, тому що сказати, щоб люди розуміли і щоб захищали і себе, і нас, і, ну, якось відносилися до цього більш відповідально, щоб не тільки про себе думали, але й про навколишніх. Організатор фотовиставки Максим Мужичук розповідає, загалом зробили 300 світлин лікарів амбулаторій номер 3 та 7 і Хмельницької міської лікарні. На виставці, яку назвали «Життя крізь пандемію», представили 50 фотографій. Різних. Це і сімейні лікарі, це і ті лаборанти, це різні, це були з нами і інтерни. Головні там лікарі, які там вже років 30. Нам просто було цікаво навіть познайомитися і зрозуміти, як дійсно пандемія змінила їхнє життя, життя лікарів. Тому що багато лікарів, на великий жаль, їх вже немає з нами, так само і людей. Максим Мужичук каже, у молодіжний центр запросили школярів та студентів. Учень 10 класу Олександр Казаков ділиться своїми враженнями. Лікарі кожного дня стараються, лікують нас, допомагають виживати всім людям. Це дуже важка професія і повинна дуже гідно оплачуватись. Мені дуже сподобалася ця виставка. Я дуже вдячна, що учням 10 класів дають таку чудову можливість подивитися, як працюють лікарі в умовах пандемії. Як розповів Максим Мужичук, переглянути фотовиставку «Життя крізь пандемію» зможе кожен охочий. Далі світлини передадуть героям, які на них зображені. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.